З нами наживо. Вітаю вас, Олеже. Доброго дня. Скажіть, скільки транспорту нині курсує містом? Це як і було раніше, чи може через снігопад збільшили кількість рухомого складу? Випуск рухомого складу нашого не змінився сьогодні порівняно з попередніми днями. Все залишається без змін. Як у нас виходив, так транспорт і виходить. Ми ні прибрали, ні додали. Скажіть, а як зараз із рухом трамваїв? Чи усі колії вдалося почистити заздалегідь, бо снігопади були і тривав, сніг падав всю ніч? Ще зі вчорашнього вечора, десь орієнтовно з 22:30, вчора почали їздити спеціальні снігоочисні машини, трамваї по коліям, чистити, їздили всю ніч, курсували. Тому на ранок вже жодних проблем у нас не було. У них і до того не було, і завдяки тому, що попрацювали оперативно бригади наші всю ніч. Тому на сьогоднішній день ми вийшли з чистими коліями. Угу. А скажіть, ну давайте поговоримо не тільки про трамваї, там про тролейбуси. Сніг – це, як правило, затори. Часто водії приватних автівок займають оці смуги для руху громадського транспорту. Чи спостерігається зараз через це відставання від графіку в автобусів, в маршруток? Зараз немає у нас відставання в графіку. Згідно з нашими даними диспетчерів, у нас зараз немає якихось затримок у русі. Через, мабуть, через те, що дороги почистили, тому зараз нормально. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Дякуємо за коментарі, за відповіді. Олег Рищак був з нами наживо. Речник Київпастрансу коментував нам ситуацію з рухом громадського.